Локдаун для невакцинованих. Маски навіть на вулицях. У Європі лютує омікрон. Майже втричі менше, ніж передбачено нормами. Чому українці не доїдають риби? За гроші платників податків. Наскільки знову підвищать зарплату українським чиновникам наступного року? Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. До головної сьогоднішньої теми. В робочому розкладі президента Америки нова розмова з Путіним. Про що йтиметься і в якому контексті обговорять Україну? Дмитро Онопченко з'ясував усі деталі. Робочий графік президента США на кожен день. Акредитовано у Білому домі преса зазвичай отримує напередодні ввечері. І так ЗМІ дізналися, що сьогодні о 15:30 за Вашингтоном, це 22:30 за Києвом, відбудеться телефонна розмова Джо Байдена з Москвою. Спілкування в закритому режимі, тобто присутніми в овальному кабінеті, будуть лише держсекретар і найближче оточення глави держави. Ця новина, звісно ж, спричинила фурор, адже це друга розмова за останній місяць. Перша, 7 грудня, через телеміст тривала понад 2 години. Білий Дім поширив заяву, з якої єдине, що стало чітко зрозуміло, так це те, що тема російської присутності на українських кордонах точно обговорюватиметься. Я процитую абзац із документа. Адміністрація Байдена і далі проводитиме широку дипломатичну роботу із нашими європейськими союзниками та партнерами, консультуватиме та координуватиме спільний підхід у відповідь на нарощування Росією військ на кордоні з Україною. Кінець цитати. Що ж стоїть за цим розпливчастим бюрократичним формулюванням, якою все ж таки буде ця розмова? Високопосадовець американської адміністрації, за правилами ми не можемо розголошувати його ім'я і посаду, розставив крапки над «і», провів закриту розмову, до якої я доєднався. І ось що стало відомо. У Білому домі пояснюють, про розмову попросила російська сторона. Байден і Путін обговорять як проблеми безпеки, так і стратегічні питання. Зокрема, попередньо проговорять теми, які дві країни детально порушать вже у січні, коли 10-го числа і пізніше заплановані і 3 різні серії переговорів між Росією, США, НАТО і на рівні ОБСЄ. Ну і тут з Білого дому пролунало цікаве пояснення. Послухайте, Росія поклала на стіл переговорів свої аргументи. Що ж, ми готові їх обговорити, але і ми тепер покладемо на стіл переговорів власні аргументи, те, що у нас викликає занепокоєння, і чекаємо від Росії, що вона і їх буде готова обговорити. Пресі чітко дали також зрозуміти, що в цьому американському переліку тем і Україна. Білий Дім, хоч і не згадавши Україну конкретно, натякнув, що і надалі дотримуватиметься принципу не говорити про своїх партнерів без них самих. Тобто із Києвом, із європейцями продовжуватимуть стратегічні консультації, перш ніж якісь домовленості з'являться з Москвою. Ще з важливого, чиновник адміністрації Байдена під час цієї розмови з пресою заявив, що Штати прагнуть обрати дипломатичний шлях, але готові жорстко відповісти в разі посилення російської агресії проти України. Зокрема, відповіддю на неї стало би переміщення військ країн НАТО ближче до російських кордонів. Пресу також цікавило, чи означатиме цей принцип не говорити про Україну без України, що після розмови з Путіним Байден і Зеленському зателефонує. У відповідь ми почули, американські і українські президенти будуть на зв'язку, у нас такого дзвінка, мається на увазі до Києва, не заплановано, але в якийсь час вони поговорять. Тобто станом на тепер настрої в команді американського лідера такі, що прямі контакти з Києвом все ж таки особисто підтримуватиме не Байден, а держсекретар Блінкен. Напередодні цієї розмови між Путіним і Байденом саме глава Держдеп говорив і з Україною, і з головними дипломатами Франції, Німеччини, Британії, вочевидь попередивши їх про цей дзвінок до Москви і про позицію Сполучених Штатів. Тобто на цей момент поки що не зрозуміло, хто, як і на якому рівні офіційно повідомить Київ про результати сьогоднішньої розмови між Кремлем і Білим домом. Втім, одразу після завершення цього телефонного діалогу, а за планом він може тривати до години, Радбез США обіцяє надати пресі роз'яснення і відповісти на всі запитання. Чекаємо. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Лондоні не сприймають спроб Кремля звинуватити в ескалації напруженості Україну або НАТО. А за нове вторгнення Росія отримує суворі санкції. Про це йдеться в статті міністра закордонних справ Британії Лі Страс для «Європейської правди». Дипломатка зазначила, що Сполучене Королівство та партнери уважно стежать за зусиллями Кремля створити привід для конфлікту. А Україна в цій напруженій ситуації демонструє похвальну стриманість. Також Страс наголосила, що НАТО є оборонним альянсом і не має на меті загрожувати чи оточувати Росію.
Північний потік-2 можуть повністю зупинити через загрози для України. Про це заявив міністр економіки та захисту клімату Німеччини Роберт Хабек. Він наголосив, що питання сертифікації газогону потрібно вирішувати відповідно до закону. Але в разі загострення ситуації урядовець вважає цілком можливим політичне рішення. Також Хабек зазначив, що Німеччина має протидіяти зменшенню ролі України в транзиті газу, зокрема підтримуючи перехід Києва на відновлювальні джерела енергії. На це Мінекономіки Німеччини виділить 150 мільйонів євро. До подій на Сході. Українські захисники контролюють ситуацію і далі стримують оборону, збройну агресію ворога. Як повідомляють у штабі ООС, упродовж доби з боку противника зафіксовано 4 порушення режиму тиші. Внаслідок цього один український боєць зазнав поранення, він у шпиталі. Стан його здоров'я середньої тяжкості. Наші оборонці відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи забороненого Мінським озброєння, та змусили противника припинити обстріли. В акваторії Чорного моря відбулися спільні тренування кораблів військово-морських сил України та Франції. Навчання провели задля підтримання безпеки в Чорноморському регіоні, а також, щоб удосконалити навички екіпажів кораблів двох країн згідно зі стандартами НАТО. Відпрацьовували нічне сигналотворення, надання допомоги аварійному кораблю. Проводили контроль морської ситуації в районах інтенсивного судноплавства. Від французької сторони залучили корабельний транспортно-бойовий гелікоптер. 16 повнопривідних шасі «Татра» для комплексу нової системи залпового вогню «Буревій» вже в Україні. Машини надала чеська компанія. «Татра» мають вантажопідйомність до 24,5 тонн, оснащені дворядними бронекабінами. Із 480-сильним турбодизелем працює повний автомат «Елісон». Він має функцію буксирування, яка дає змогу витягувати застряглу або пошкоджену машину. На цих шасі встановлять нову реактивну систему залпового вогню калібру 220 мм «Буревій» на заміну «Ураганам». Стан Збройних сил України, ситуація з коронавірусом та енергетична безпека держави – це головні теми сьогоднішнього засідання Ради національної безпеки та оборони України. Саме зараз триває брифінг за результатами наради в Радбезі. Докладніше про це дивіться в подробицях о 20-й. Нова спроба форсувати білорусько-польський кордон. 22 мігранти з Близького Сходу за підтримки білоруських спецслужб намагалися прорватися на територію ЄС. Пошкодили паркан та сліпили вартових лазерами. На іншій ділянці державної межі 10 нелегалів намагалися проникнути через дерев'яну кладку. Про це повідомляють польські прикордонники. Водночас в таборі мігрантів у Білорусі залишається приблизно 600 вихідців з Іраку, Сирії та Туреччини, серед них – жінки та діти. Усі ці люди не полишають надії таки перетнути кордон, аби потрапити до Німеччини. Кількість жертв пожежі в Косівській лікарні на Івано-Франківщині зросла. Не вдалося врятувати життя 46-річної медсестри, у якої 90% опіків тіла. Вона була в найтяжкому стані серед усіх постраждалих. Стан лікаря, у якого 20% опіків, медики оцінюють як стабільний. Ще одну потерпілу медсестру санавіацію напередодні доправили до столичного опікового центру. В неї 60% опіків тіла. Нагадаю, 28 грудня в Косівській центральній лікарні сталася пожежа в палаті реанімації. Троє пацієнтів загинули, ще трьох врятували із сусідньої палати. Попередньою причиною рятувальники назвали грубе порушення правил протипожежної безпеки. Деякі документи в дії юридично прирівняли до паперових. Йдеться про електронні водійські права, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, техпаспорт та студентський квиток. Про це повідомляє прес-служба Мінцифри, посилаючись на відповідні урядові постанови. Про необхідні документи для дострокового виходу на пенсію і не тільки. Дивіться в огляді Кирила Воронка. Зарплати чиновникам в Україні підвищать з 1 січня. Про це йдеться на сайті Федерації профспілок України. Посадові оклади наступного року зростуть щонайменше на 9%. Приміром, оклад керівників, зокрема апарату Верховної Ради, секретаріату Кабміну, Офісу Президента та Генпрокуратури становитиме 41 300 гривень. Це без традиційних та численних надбавок. Утримування керівників міністерств та центральних органів виконавчої влади платникам податків обійдуться майже у 37 тисяч гривень на місяць. Мінімальна зарплата пересічного українця становить 6 500 гривень. В управлінні праці та соціального захисту населення пояснили, як можна достроково вийти на пенсію. В разі скорочення штатів на підприємстві і тільки для осіб передпенсійного віку. Якщо до виходу на пенсію залишилось півтора року.
Також має бути повний стаж – 30 років для жінок і 35 для чоловіків. А ще протягом 7 днів необхідно зареєструватися в службі зайнятості. Обсяг пенсії в разі дострокового виходу не зменшиться, зазначили в органі соцзахисту. Мінімальна пенсія в Україні – 1934 гривні. План з економії на опаленні та електриці вже затвердили в Кабміні. Первинне та кінцеве споживання електроенергії в Україні має скоротитися на 22% і 17% відповідно. Тобто первинна – це неперероблена енергія – нафта, газ, вугілля. А кінцева – це спожита. Як зазначили в уряді, важливий елемент плану – знизити викиди вуглецю. Програма з термомодернізації багатоповерхівок, шкіл, садочків, лікарень дозволить скоротити споживання газу в країні на 30-40%. Заходи з енергоефективності розпочнуться наступного року. 88 тисяч тонн високоякісного вугілля з Колумбії вже розвантажують у порту Південний. Про це повідомили в Центренерго. Протягом листопада-грудня компанія отримала морським шляхом приблизно 300 тисяч тонн імпортного енергетичного вугілля в межах домовленостей з міжнародними трейдерами. У січні ще мають прибути 150 тисяч тонн з Австралії. Загалом, задля стабільного проходження цього опалювального сезону, до України морем доправлять 650 тисяч тонн вугілля зі США, Колумбії та Австралії. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер». На новорічні свята українці купують рибу майже на 20% дорожчу, ніж торік. Левова частка закупівель припадає на продукцію, привезену з-за кордону. Це тоді, як багатий на річки край міг би забезпечити в десятки разів більше споживачів власними рибопродуктами. Чому місцевий вилов не потрапляє на тарілки українців, дізнавалася Оксана Тупальська. Українці споживають майже втричі менше риби, ніж передбачено рекомендованими нормами. Про це повідомляють експерти продовольчої організації ООН. Щоб організм отримав усі корисні елементи, за рік одна людина має вживати 20 кілограмів риби. Тоді як в Україні їдять 12. У супермаркетах 98% риби становить імпорт. Це попри те, що в країні щонайменше 500 промисловців виловлюють її на продаж. Держава отримує з нього шиш, фактично. Тобто ми не змогли з'ясувати з усіма офіційними органами, скільки насправді приносить промисел. Недоотримання прибутків з використання водного ресурсу, взагалі загальних водойм, десь приблизно 1,5 мільярда гривень щорічно. За даними Держстату, вітчизняні промисловці постачають рибу до 96 держав. Серед покупців – майже всі країни Європи, США, Велика Британія, Канада, Південна Африка та Китай. За рік на експорті заробили 42 мільйони доларів. Імпортували продукту на 653 мільйони. За даними аналітиків, реальний вилов у внутрішніх водоймах у 5 разів більший за офіційні дані. А через карантин було менше нагляду. Про це у жовтні цього року надходило звернення до президента Зеленського. Працівники галузі не витримують надмірного корупційного тиску з боку чиновників Держрибагентства. Такий багаторічний незаконний тиск призвів до падіння виробництва рибної продукції на 30% з результатами тільки 2020 року, а також зниження рівня заробітної плати у галузі до найнижчих показників у державі. Наприкінці осені призначили нового керівника Держрибагентства Артема Ріпенка. Він запевняє, лобіюватиме закон, що дозволить створити електронну базу браконьєрів. Щоб надходження до бюджету від рибного промислу на прісних водоймах зростали, необхідна детінізація бізнесу. Простежуваність надходжень водних ресурсів – це те, над чим наразі працює Держрибагентство. Мрія рибалок, щоб у господарстві стало менше мутної води, де не дораховують риби. Та зникла корупція під час перевірок якості продукції. А ще закликають проводити держзакупівлі у місцевих виробників, щоб українці їли свіжу рибу із власних річок за доступними цінами. Оксана Тупальська, Павло Коваль, новини телеканал «Інтер». Журналісти закритих телеканалів вийшли на мітинг до президента. До офісу глави держави вони дістатися не змогли, їм дорогу перекрили кордони силовиків. Представники медіа вимагали від влади припинити тиск на ЗМІ. Нагадаю, у вівторок президент України Зеленський підписав санкції проти двох українських телеканалів – «Перший незалежний» та «Укрлайв». Відтепер цим медіа заборонено використовувати радіочастоти в Україні протягом 5 років. Журналісти мають намір оскаржувати рішення в судах. Когда на протяжении всего года в антиконституционный, в антизаконный способ закрывались телеканалы, ведутся репрессии против оппозиции, когда сегодня страна шаг за шагом переходит к такой тоталитарной власти, мы считаем это недопустимо.
В Україні всі області вийшли із червоної зони. За інформацією МОЗ, у державі стабілізувалися епідемічні показники. Херсонська область відповідає зеленій зоні карантину, а всі інші регіони та Київ від сьогодні – жовті. Минулої доби зафіксували 6 тисяч нових інфікувань, 1750 людей ушпиталили. Понад 10 тисяч пацієнтів одужали, 278 людей померли від ускладнень. А от темпи вакцинації трохи знизились. Ймовірно, люди не хочуть робити щеплення саме напередодні свят. Вакцинувати 70% усього населення Землі – такі плани на наступний рік у Всесвітній організації охорони здоров'я. І такого показника хочуть досягти ще до 1 липня, заявив генеральний директор Тедрос Аданом Гебрейесус. Наразі імунізували 48% населення. Це приблизно 4 мільярди людей. Усіх дорослих уже щепили в Гібралтарі. Найнижчі показники вакцинації в країнах Центральної та Південної Африки – менше ніж 1%. По 200 тисяч за добу у Франції та Іспанії, 100 тисяч в Італії, Європа в полоні омікрону. Щодня в європейських країнах фіксують рекордні показники захворюваності та запроваджують нові обмеження. Про чергову хвилю пандемії, яку вже порівняли із цунамі. Тетяна Логунова. Французькі компанії, що виготовляють швидкі тести на коронавірус, нині працюють без вихідних. Їхню продукцію буквально розмітають з полиць аптек та супермаркетів. Рекордне число хворих на коронавірус лякає, тож люди хочуть зайвий раз перевіритися. Особливо напередодні святкування Нового року. Перед зустрічю Нового року треба здати тест, щоб нікого не заразити. Ніколи не знаєш, інфікований ти чи ні. Швидше зробити експрес-тест, ніж стояти в черзі на ПЛР. Не знаю, наскільки він надійний, але щось та й покаже. За минулу добу інфікувалися 200 тисяч французів. Тобто щосекунди два жителі країни отримували позитивний результат тесту на ковід. Такого у Франції не було за весь час пандемії. Щодо омікрону, то тут я б не вживав термін «хвиля». З огляду на цифри, це радше шторм чи навіть цунамі. Влада Парижа знову запровадила обов'язковий масковий режим на вулицях і в громадських місцях. У центрах вакцинації довгі черги. Я зробив щеплення, щоб захистити своїх друзів та родичів і щоб допомогти загальмувати темпи поширення недуги. Таких показників ми ще не бачили. Маски на вулицях носять і італійці. Статистика захворюваності там теж б'є всі рекорди. За минулу добу в Італії інфікувалися понад 100 тисяч людей. Уряд країни вже оголосив, запроваджує локдаун для невакцинованих. До кінця березня без ковід-сертифіката не пускатимуть у громадські місця та транспорт. Без маски не можна вийти на вулицю і в Іспанії через омікрон. Там щодня фіксують майже 200 тисяч нових хворих. Ми маємо справу зі штамом, який поширюється значно швидше. Проте скажу обережно, поки що перебіг хвороби легший, ніж за попередніх варіантів. Тож, можливо, нас чекає зміна парадигми пандемії. В Австрії з поширенням омікрону вирішили боротися бустерними щепленнями. Щоб спонукати людей до вакцинації, уряд хоче запровадити премії. До 500 євро за третю дозу. Тетяна Логунова, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Великій Британії другий день поспіль невтішна статистика щодо коронавірусу. Лише напередодні зафіксували майже 140 тисяч нових інфікувань, сьогодні вже понад 180 тисяч. Такі дані фіксують усього за одну добу. Найбільше хворих наразі припадає на Англію. Водночас і для менш густонаселених частин Королівства – Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії – їхні показники є найвищими від початку пандемії. Попри рекордну кількість інфікованих, рівень смертності залишається таким, як і в останні кілька місяців. За минулу добу це 57 летальних випадків. Зима б'є рекорди на південному заході Сполучених Штатів. П'ятиметрові снігові замети утворилися в Каліфорнії. Такої кількості опадів там не бачили понад півстоліття, повідомляють науковці місцевого університету. У горах Невади та Північної Каліфорнії снігопади заблокували провідні автотраси, а пересування по С'єра-Неваді може бути ускладненим ще кілька днів. Спостереження за погодою в регіоні почали вести у 1970-му, і відтоді таких явищ не фіксували. Тож грудень 2021-го став найбільш сніжним місяцем за всю історію досліджень. Натомість на Алясці інша аномалія. На острові Кадяк раптово потеплішало майже до плюс 20. Це найспекотніший грудневий день регіону в історії спостережень. На 7 градусів тепліший за попередній рекорд. На думку фахівців, до цього призвели потоки теплого повітря з Гавайських островів.
Стрімкий перепад температур змінив сильний снігопад на зливу. Вода швидко замерзла, що спричинило знеструмлення та перекриття доріг. Самокеровану вантажівку успішно випробували в США. Експеримент провели в американському штаті Аризона. Там уперше в світі ваговоз без водія і без дистанційного керування проїхав загальними дорогами. Фура подолала 130 кілометрів за 80 хвилин. Автомобіль успішно проминав перехрестя, з'їзди, за необхідності змінював смугу. Розробка автономного трака тривала 1,5 року. Завдяки такому винаходу планують полегшити логістику доставок по всьому світу. Та коли саме з'являться автономні фури на автошляхах, наразі невідомо. Податки з ютуберів почнуть стягувати в Туреччині. Закон набуде чинності вже 1 січня. Автори онлайн-контенту виплачуватимуть 15% податку від своїх прибутків. Щоправда, лише ті, хто протягом року заробить понад 70 тисяч доларів. Щоб влада могла відстежувати прибутки, ютуберам потрібно відкрити рахунок в одному з банків Туреччини. У разі невиконання вимог закону штрафують та обмежать трафік. За даними турецького управління доходів, у 2020 році майже 14 тисяч місцевих користувачів соцмереж сумарно заробили понад 300 мільйонів доларів. Однорукого лапароскопічного робота випробували на людях в Китаї. Дослідження провели науковці Пекінської академічної клініки «Дружба». Лапароскопія – це сучасний метод хірургії, за допомогою якого операції на внутрішніх органах проводять через невеличкі розрізи. Переваги такого способу – в меншій площі проникнення в тканини. Завдяки роботу медикам вдалося зробити маленький розріз пацієнтові та видалити жовчний міхур. Такий хірургічний винахід має унікальну конструкцію з однією рукою – вирізняється гнучкістю та простотою в експлуатації. І ми завершуємо цикл сюжетів про гостинну та екзотичну Кенію. Сьогодні дивіться про наймальовничіший курорт Східної Африки, пляж Діані та знайомі острови. Іпі, do you play? Yeah, my name is Stas. Hi. Hi. How are you? Наша подорож Кенією завершується. До відльоту в Україну залишається кілька днів, які ми проведемо на мальовничому узбережжі. Діані Біч – назва цілої гряди пляжів за 30 кілометрів від Момбаси. Насолодитися пейзажами сюди приїжджають тисячі туристів із Європи і навіть з Африки. І не дивно, адже саме тут відчуваєш себе, мов, у раю. Пляжі Діані відомі своїм білосніжним і схожим на борошно піском. Та поніжитись на ньому нам ніколи. Жага пригод кличе в дорогу, а точніше в Індійський океан. На те, що наша подорож буде веселою, ще на причалі натякає екіпаж судна і його капітан Мганга. Мганга катає туристів океаном більше 10 років. Його невеликий катер оснащений скляною підлогою, аби спостерігати за підводним світом. Капітан зупиняє човен і пірнає. І ось морські їжаки, зірки і павуки вже в нас у руках. Але більше 5 хвилин тримати океанічних мешканців Мганга не дозволяє. Будь ласка, коли ви закінчите дивитись і знімати, відпустіть їх, інакше вони помруть. А я його зараз з'їм. Дивіться. Тим часом наш катер дістається до зникаючого острова. Насправді це природний океанічний риф, який оголився під час відпливу. І поки води немає, можна милуватися краєвидом, пірнати в лагуні або досліджувати оголений риф. Та океан невблаганний. І на наших очах починає повертати острів собі. А вже на березі ми вирушаємо у ще одне екзотичне місце – ринок сувенірів. Більшість із них виготовляють просто біля яток. Кенія Джак майстерно розпилює стовбур ебенового дерева на невеличкі брелки. Саме з нього кенійці роблять сувеніри. Воно як каменюка. Це дуже міцне дерево, міцне. Як і на будь-якому ринку, просто так сувенір тут не купити. Треба торгуватись. Продавці правлять найвищу ціну і дивляться, скільки ти реально можеш за нього заплатити. Та й вибирати тут є з чого. Тож подарунки зібрані, і нам час летіти додому. Хоча в Кенію хочеться повертатися знову і знову. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун з Кенії. Новини, телеканал Інтер. Оновлену порцію інформації чекайте в подробицях о 20-й. У мене на цьому все. Я з вами прощаюся до наступного року. Веселих вам свят!